Доброго ранку. Повертаємося до вас. Нагадаємо, що ви дивитеся «Ранок Нотисі» у прямому ефірі на телеканалі UA Закарпаття. Час розпочинати нашу наступну рубрику, що має назву «Про наше віднайдені імена та події». Сьогодні у нашій студії будемо говорити про творчість поета Дмитра Кременя. У нашій студії вже Наталія Ребрик, літературознавиця. Доброго ранку вам. Доброго ранку і вам. Дозвольте, розпочнемо з важливого. Я лише зроблю невеличку ремарку. Буквально нещодавно відзначали ювілей цього поета. Сьогодні говоримо про відштовхуючись від основного інформаційного приводу, буквально 5 днів тому Закарпаття Шевченківського лауреата не стало. Цього письменника, от то для закарпатської літературної школи це втрата яких літературних рис, от яких ознак, представника яких жанрових рис? Ну, очевидно, треба сказати трошечки по-іншому, я би сформулювала це. Це втрата не для закарпатської літературної школи. Це планетарна втрата. Це є письменник такого штибу, який входить в так званий літературний канон. Я думаю, ви розумієте, що таке літературний канон, так? У всі часи, у всі віки, при всіх владах, при сонці і дощу, ці імена становлять гордість української літератури, української культури, української нації. Так ось Дмитро Кремінь повинен чи входить в той літературний канон. Тому це втрата не просто для Закарпаття. Для Закарпаття, безперечно, це величезна втрата, тому що він наш земляк. Він народжений тут, у село Суха на Іршавщині, це біля Броньки. Так? Він тут провів дитинство, далі він вчився в Хусті, в Хуській гімназії, потім вчився у ліцеї теперішньому. Тут, де дітки, так, на Загорській, де вчаться дітки. Там він отримав гарну освіту. Крім того, він відвідував студії Золтана Баконія, він дуже гарно малював. Це людина, яка закінчила Ужгородський на той час державний університет, була дуже активною у житті університету, у культурно-мистецькому житті Закарпаття на той час. Він так ввійшов дуже потужно, стрімко, яскраво у когорту тих людей, які на сьогодні становлять таку візитівку Закарпаття, скажімо, це Петро Скунць, це Іван Чендей, це Павло Бедзір, це Микола Матола і інші, їх можна перераховувати так більше, люди, які в 70-ті роки створили спротив отій радянськості, отій драглості радянській в культурі і витворили нову літературну якість. Вони працювали у надзвичайно складних умовах. У 74-му році, скажімо, зберігся протокол засідання літературної студії, де розбирали, а можливо навіть не то, що розбирали, а четвертували молодого Дмитра Кременя, який мав звіт на літстудії про те, як він пише, що він пише, для кого він пише. 48 душ було на засіданні літературної студії. Там були викладачі, там були студенти, на сьогодні достойні люди, професори, доктори, кандидати, які на той час ставили таке одне запитання, але ключове. Ти чого так пишеш, Дмитре, незрозуміло? Треба писати, як партія сказала, чітко, ясно, тут біле, тут чорне, і ніяких відхилень. І якщо читати, цей протокол був друкований, він відомий вже давно. І якщо його уважно читати, то можна побачити, наскільки гідно, наскільки достойно відповідав на запитання. Він, на відміну від тих суддів, так будемо казати, виглядав фаховиком, він виглядав людиною, яка знає, що хоче, яка вміє написати, знає, як це зробити, як донести. І при тому він казав, що він розуміє, що він займається модернізмом, він тепер не буде вже займатися, бо його звинуватили в модернізмі конкретно, не буде займатися модернізмом, а тільки буде займатися
займатися поезією. Я собі уявляю, яка іронія звучала в цих словах. От. Він казав, що він раніше читав свої твори своїм друзям, а тепер він перестав читати, сам собі читає, ну і подібні речі. Але із того 74-го року, наприклад, тут я принесла сам видавні речі, зберігся його «Танк блукаючого вогню», саме за оці, там чотири такі поеми у нього були історософічні, фантастичні речі, дуже цікаві. Там можна взагалі виводити такий архетип вогню у його, з його творчості. Ну, ви знаєте, напевно, з народних вірувань, що вогонь – це очищення, вогонь – це символ такий, один із архетипальних таких символів українських. Він це обігрує. Крім того, я принесла там оригінал поеми «Меморандум Герштейна», за яку теж його так дуже сильно засуджували. От, ці речі збереглися у нас у Закарпатті завдяки Миколі Матолі і завдяки Михайлу Сарахману. Бо меморандум, скажімо, підписаний навіть Михайлу Сарахману, він дуже такий близький товариш, по студії був. І ще що цікаво, вони робили оці самвидавні книжки, і вони самі оформляли їх. Тому часто що... вони у Львові готувалися, я про це читав, і не тільки. Тут, в Ужгороді, я вас прошу, який Львів. Ужгород, звичайно, самвидавні речі, це наші всі автори, тут вони самі робили. Ви що думаєте, що це були масові тиражі? Це воно одне, і все, більше немає ні в кого. І минулого року до ювілею Дмитра Дмитровича, то ми... люб'язно погодилися дати скористатися «Танком блукаючого вогню» оригіналом і меморандумом Герштейна. Тут пані є представлений Бедзір так само. Я хотіла запитати, окрім цього, на столі ми бачимо таку досить об'ємну роботу, і оскільки я знаю, ми звикли в такому обсязі бачити якісь великі твори, так, незвані поетичними збірками, але саме на столі лежить поетична збірка, і вона налічує біля 900 сторінок, наскільки я знаю. Так. І саме про видання ось цієї збірки вже не раз йшлася мова і в нашій студії також. Чи вдалося все-таки видати цю збірку, або чи планується видання уже посмертно? Ситуація яка? Закарпаття до сьогодні, я вже про це і говорила, зобов'язане перед Дмитром Кременем. Він не має книжки, яка би вийшла тут на Закарпатті, своєї. Так? У нього є 20 поетичних книг, крім того, перекладацьких багато, інших публіцистичних речей, есеїв є. От. Але на Закарпатті так і не вийшла книжка. Кілька років тому ми підготували книжку, він сам упорядковував, сам правки, тут, до речі, є його правки, його рукою зроблені, і рукою його сина. Ми підготували цю книжку, він дуже так скрупульозно підбирав тексти до неї, «Мовчання волхвів» називається ця книга, дуже гарне оформлення Корнелія Куляджин зробила до цього видання. І ми мали велику надію, що до 65-річчя від дня народження, це минулого літа, ми зможемо зробити хоча б ну, кілька, там, якийсь мінімальний тираж. Так? Але, на жаль, все це впирається за обсягом, ви бачите, у немалі кошти. І воно трошки відклалося. Ніхто не сподівався, що волхви вийдуть уже після того, як він відійде на туди, у засвіти. Так? Але, безперечно, ми не втрачаємо надію на те, що ми зробимо. Ми, ще раз кажу, перед його пам'яттю, перед тим, що зробив він для України, для утвердження українськості у світі. І він дуже часто говорив, що збиралися будувати храм, а будуємо хлів. Не можна, треба виходити із цих рамок. І він, його страшезно боліли ці всі події, які відбувалися в Україні. Він дуже часто апелював до того чи іншого явища, до тої чи іншої ситуації, переспівував, передумував це. Взагалі у нього такі твори, ви знаєте, абсолютно, напевно, відкриті, з одного боку, а з другого боку надзвичайно глибокі. І він дуже легко поєднував минуле і майбутнє, сучасне між ними якось знаходилося так, що ти ледве вловлював ті якісь підводні такі ниточки, які зв'язували це докупи, але ти все розумів, ти бачив, як він так всеохопно бачить ту історію України. Можливо, того, що він був одночасно із сином
цих Карпат прекрасних, до яких, які любив, до яких неодночасно звертався, приїжджав сюди, тут його родина велика, так? І того дикого поля, куди його заслали після університету викладати російську мову. Бачите, він туди пішов, почав із викладання російської мови, але утвердив велику Україну у тій Ольві, так? От у тих степах українських. І став надзвичайно достойним письменником. Ви на початку нашої розмови зазначали, що він був наближений до закарпатських літературних класиків. Це Петро Скунс, Іван Чинде, Фелікс Кривін. А який це мало вплив на нього і як він, зрештою, міг впливати на них? Ой, ну, звичайно, що це мало велике. Справа в тому, що Дмитро від дитинства мріяв стати таким, як Шевченко. Це є у його спогади. І потім здобув Шевченківську премію. І він дуже швидко, так, і він дуже швидко почав писати вірші, почав друкуватися і почав малювати. Ну, Шевченко ж так само малював і писав, правда? І далі він йшов отак от поетапно. Коли він навчався тут у Ужгороді, була яка ситуація? Ситуація була така, що на літстудії розглядали творчість молодих. І серед молодих був доробок Дмитра Креміня. Петро Скунс на той час працював редактором у Карпатах. Так? І Іван Чиндей, коли зауважив творчість молодого Дмитра, звертаючись до Скунса, так наголосив йому: «Позаймайся з цим поетом, гарні твори». Тобто Скунс свого роду був його вчителем, а з другого боку дуже близьким старшим товаришем. Відповідно і Чиндей, відповідно і Фелікс Кривін, відповідно і інші письменники. Ну, якщо так, ну, Густі його вів в літературу вже, в саму спілку мається на увазі, там, ближче до літераторів поставив. Але це людина, яка спілкувалася з Миколою Матолою. А Микола Матола вивів потім їх і на Миколу Рябчука, і на львівських письменників. Тобто це формувалася така тусовка літературно-мистецька, яка мала абсолютно інший, здоровий, тверезий, модерний погляд на розвиток літератури. І це і був той вплив, який здійснили. Ну дивіться, після відходу Скунса хіба є у нас такого рівня поет? Нема. Але Скунс жив тут, в Ужгороді, і ми його більше знали, більше чули, більше бачили. А Кремінь жив в Миколаєві. Але ви знаєте, напевно, воно не має ніякого значення, де хто жив. Чи живе взагалі. Якщо він жив і зробив щось, то він, напевно, житиме довго. І от про той літературний канон, про який ми починали, як Скунс, так Кремінь входить. Ну, ви влучно зазначили, що саме те, що він народився тут, на Закарпатті, це мало величезний вплив на його світогляд і на те, що ми можемо читати. Він поїхав у Миколаїв уже сформованим письменником, уже він мав хребет міцний, він вже не зрадив українство. На сам кінець нашого ефіру, чи можемо почути декламування його рядків з ваших вуст? Дуже би хотілося кілька рядочків. Це із збірки «Мовчання волхвів». Переболіло, наче й не було ні спреготи словес, ні віршування, про часу дум, не зоряне чоло, де кожна хвиля зморшка вирішальна. Переболіло, ветхий циферблат уже не стане за знаменням часу, де мудрість в таємничених балад нам правила за оргій щедру чашу. Баладний час втрачених лелек минув, пройшов, пощезнув, як полуда, мов екзотичний той ольвійський глек, що з велелюддя вийшов на безлюддя. Себе в іменні часу пізнаю. Переболів, мов трави, безіменно. А коні часу у моїм краю летять, порвавши золоте стремено. Щойно в нашому ефірі ми почули рядки, поетичні рядки Дмитра Кременя, письменника, про чию творчість сьогодні ми спілкувалися в нашому ефірі. Нагадаємо, що буквально 5 днів тому, 25 травня, він пішов життя. Це закарпатець родом, шевченківський лауреат, надзвичайно відомий письменник. Сьогодні, завдяки пані Наталії Ребрик, ми глибше змогли зануритися у творчість закарпатського літератора. Справді, пам'ятаємо, знаємо і цінуємо наших, адже саме ми маємо завдячувати за таке надбання і за можливість чути, читати і
відчувати такі твори. Все одно українського великого письменника. От я хотів повторити цю тезу, тому що на початку ефіру сказав, що він є закарпатцем, але це є людина постаттю для всієї країни. Ще раз кажу, планетарний письмен. Наш ефір триває, рухаємося далі, буквально за кілька хвилин повертаємося до вас, тому не перемикайте.